Йому 39 років. Однак, лише за останні два роки він бачив більше смертей, ніж за своє життя. Ужгородець Максим Шелопець, за освітою юрист. Коли почалась війна на сході України, бачити все це, склавши руки, не міг. А тому, залишивши вдома дружину з двома неповнолітніми дітьми, добровільно пішов у військкомат та був мобілізований третьою хвилою мобілізації, яка проходила у 2014 році. В серпні 2014 року мобілізований. І так попав у 128-му нашу закарпатську окрему гірську піхотну бригаду, розвідувальну роту. Всього на військову підготовку було потрачено 3 місяці. За цей час розвідник пройшов навчання на полігонах Закарпаття, а також Полтавської області. І вже у листопаді 2014 року Максима разом із іншими закарпатцями кидають в найгарячішу точку – район Дебальцевого. Ну, моє відділення було не в самому від Дебальцевого, а трошки далі, тобто ближче до лінії фронту, там Чернухіно, потім виїжджали на довгий час такі там села, як Рідкодуб, Нікішино, тобто це села, в яких реально велися постійно бойові дії. Будучи розвідником, майже кожного дня життя військового піддавалось небезпеці. Однак найбільший ризик був, коли Максима разом із близько 120 військовими сепаратисти разом із російськими військами взяли в кільце. 24 години на добу, 11 днів вони мужньо відбивали атаки і після десятків вбитих нарешті таки вирвались з оточення ворога. Потрапили на крайньому блокпості в оточення, 11 днів були в тотальному оточенні. Ну, благодаря нашій розвідувальній роті, нашим хлопцям, і там було все 120 чоловік в оточенні, які прорвали кільце, ми їм на зустріч вийшли, прорвали кільце, і так вийшло, 120 чоловік було з оточення. І тоді вже почалися самі такі жаркі дні, коли вже почався штурм сепарами Дебальцівського плацдарму, і там загинуло дуже багато хлопців з нашої роти і взагалі. Після виходу із так званого Дебальцевого котла військовослужбовець отримав відпустку, після чого, пройшовши курси розвідника в Києві, знову вирушив на схід. Цього разу також не в менш гарячу точку. В Станиці Луганській військовослужбовець зустрів демобілізацію, після чого, отримавши учасника бойових дій, приїхав додому. Зараз Максим знову працює за спеціальністю юристом. Розповідає, нарікати на соціальну допомогу, гарантовану державою, не може, однак має багато питань до влади на місцях. В принципі, це все, що держава гарантує більш-менш. Інша справа, що я вважаю, що трошки місцева влада, я би сказав, і обласна, і місцева, вже і по району, мабуть, за всі не буду казати, бо не знаю, якось мало уваги саме атошникам приділяють. В інших областях я бачу, допустимо, як Дніпропетровськ, Дніпро як зробив. Вони пішли по американському прикладу, прийняла міська рада, що або членам сімей, бо хтось десь на державній службі не може бізнесом займатися, допустимо, або членам сімей, або безпосередньо атошникам водно дають такі безплатні патенти на вуличну торгівлю, плюс в дуже багатьох областях є програма допомоги для розвитку бізнесу, тобто стартовий капітал. Наскільки я знаю, в нашій області цим взагалі ніхто, і в місті, зокрема, я говорю, наразі ніхто не переймається, що я вважаю неправильним. Чому? Тому що психологічна реабілітація, там, що психологи проводять безплатні прийоми, можливо, я не звертався сам особисто, мабуть, мені не настільки потрібно було, воно добре. Але найбільше, я вважаю, психологічний комфорт людина буде відчувати, якщо йому дадуть якийсь маленький бізнес, і він буде додому приносити якісь кошти, сім'ю забезпечувати. Ці особи почнуть платити податки, вони повернуть цю допомогу, яка їм була надана для розкрутки бізнесу, і в вигляді податків, в вигляді ще робочих місць певних. Тобто і плюс це дасть їм реабілітацію. В нашій області я такого не бачу. Я розумію, що можливо, справа не до оточників, вони зайняті більш якби проблемними, як вони вважають, питаннями, але це стане просто соціальною проблемою. Проблема кожного атошника, а їх тисячі. Це стане великою соціальною проблемою. Я думаю, що треба більше приділяти їм уваги.